раптово вбите молоде подружжя і маленькі дітки, браття-близнюки, ракета сходу, хижа ясоружна розбила квіти на сухі вінки. Далекий цвинтар стримує гробами примар, що виривається з могил. Незаспокоєні і мстиві поряд з нами в руїнах дому і між бетонних брил. На перехрестях днів сумує горбик і лежить на нім і плаче вірний пес. Під ним вони – родина гарних і гордих, яких затис землі суворий прес. Ні, він не давить, обнімає ніжно, адже це рідний, теплий чорнозем. Він гріє душі і прохає слізно їм дарувати у вирії Едем. Не братан, горбик,